Доброго вечора всім. Доброго вечора. Вітаю. Так, все, бачу, що пішла трансляція. А, Лариса, Наталя, вітаю вас. Сьогодні багато чого традиційно сталося. Я пропоную обговорити, що ви чули про сьогоднішній день, що вас найбільш зачепило з точки зору вашої, що найбільш запам'яталося? Для мене такою новиною було те, що є підтвердження, що одна з частин в Маріуполі здалася в полон. І я бачила реакцію, де таке певне розчарування і навіть розпач, тому що оборона Маріуполя – це є для нас певною такою важливою точкою для всіх нас. Поки він стоїть, ми сприймаємо це як певний такий дороговказ для нас, певний символ. І тут раптом здаються в полон. І це розчарування, воно мені здалося, по-перше, росіяни це показали. Вони перші виклали відео, це 501 бригада морських десантників, але справа ж в тому, що в них просто закінчилася зброя. Тобто вони відстріляли все до останнього патрона. І люди не мають бути розчаровані, наприклад, такими речами, тому що це війна і українська позиція берегти життя. Тому ми українці, тому ми відрізняємося від армії загарбників, тому що для нас люди мають значення. І не треба розчаровуватися, не треба вважати, що певний символізм затьмарений. Це не так. Маріуполь стоїть і воїни воюють. Я бачив уже, що знайшли серед пропагандистських відео людей, яких просто мирні жителі, які не є військовими, яких орки переодягли у форму, видавши за військових України, і таким чином показавши, що ось, подивіться, українці здаються в полон. Знаєте, здаватися в полон не є проблемою, насправді. Ми маємо навчитися, що війна дуже відрізняється від тієї радянської пропаганди. Ми досі живемо в парадигмі радянської пропаганди про війну. Ми її сприймаємо доволі спрощено, всю цю ситуацію. Тому, до речі, був такий шок, коли люди побачили, як поводяться військові. Я маю на увазі не Бучу, і не Ірпінь, не ці звірства вже, а такі речі, що можуть стріляти по людях цивільних, що для цивільної людини, некомбатанта, що це велика небезпека знаходитися в зоні бойових дій. Тобто це тому, що все це сприймається з призми радянської пропаганди і всіх цих абсолютно брехливих радянських фільмів, де, до речі, здатися в полон для військового вважалося там чи ледь не зрадою, і на це була спрямована вся радянська машина. Але насправді те, що показують якихось перевдягнених людей замість військових, це говорить про те, що самі військові не погоджуються. Вони, в принципі, застосували абсолютно придатну для правил ведення війни тактику, не тактику, а такий певний вихід здатися в полон, але вони військовополонені, а не пропагандистські якісь інструменти для того, щоб дозволити себе використати в всіх цих ефірах. Тобто для мене це говорить про те, що честь і гідність вони зберігають. Так, до речі, так. Я, до речі, на противагу цьому повідомленню, в свою чергу побачила повідомлення, начебто теж це вже підтверджено, що якимось чином Азов отримав деяку допомогу таку для себе по зброї. І наскільки я розумію, що іноді все ж таки така можливість є. Вона така трохи, я розумію, що це скоріше на свій страх і ризик якось це відбувається, якимось шляхами це все ж таки вони там намагаються це робити, якусь допомогу собі отримувати. Власне, це є до того, що Маріуполь все ж таки тримається, не дивлячись на ось такі ситуації. І я хотіла теж підтримати ось цю думку про полон, тому що якраз сьогодні ми говорили про таку трошки пастку, в яку потрапили ті, хто живуть в ДНР, ЛНР,
з якихось причин не виїхали. І причини, іноді це дійсно причини, які, це життя, іноді це просто дійсно неможливо. І ось ці чоловіки все ж таки призвані в армію примусово ЛНР, ДНР. І в такому випадку, от що робити? Люди, які не збиралися воювати проти України і не збираються це робити, і їх погляди абсолютно можуть бути проукраїнськими. Єдиний вихід, я так розумію, в цій ситуації здаватися в полон. Це якщо вони зможуть після Бучі і після Ірпеня, і по-перше, по-друге, бої не контактні. І це не так просто здатися в полон. У нас дуже рідко бувають контактні бої, де є така можливість. Інтенсивність дуже висока. Що робити? Це хороше питання. Насправді це питання, яке ми обговорювали з багатьма журналістами, з колегами, психологами до війни. Коли виникало питання, то загроза вже була наявна, вже йшли розмови про те, що це може бути. Люди безумовно нервувалися, це було кілька місяців розмов один з одним, чи буде, чи не буде. В принципі, це питання задавали собі всі. І нервовість, вона була зрозуміла. Але мало хто задавав собі питання, що я буду робити, якщо це станеться. Тобто таке абсолютно теоретичне моделювання. І більшість, коли це сталося, не були готові полишати небезпечні території. Наприклад, я багато чула про те, що робити, в мене мама не хоче виїжджати. Вона сказала, що вона тут ледь не посіяла редиску. Або, наприклад, в мене діти, вони не згодні, вони вважають, що вони підуть на мітинги, я не можу, я хочу, але в мене ж чоловік тут в теробороні, я буду носити йому пиріжки. Тобто не було усвідомлення цієї небезпеки. Звичайний нормальний алгоритм дій в такій ситуації, їх дуже багато. І є багато досліджень про те, що відбувається під час бойових дій, про те, як поводяться військові, в тому числі є дослідження мотивації військових злочинів і гвалтувань. Це, на жаль, доволі поширене явище для всіх армій. І один з моментів, основний момент – тікати до того, як все почалося. Але, на жаль, ми не були психологічно, як суспільство, готові до того, що треба полишати. Ми говоримо, от хороше питання, а що робити в ДНР, ЛНР, про українських людей, бо їх зараз хапають і тягнуть? Добре, а що б вони зробили зараз, якби могли? От питання, задаєте питання людям, які ще тиждень тому казали вам, що це складно, виїхати вони не можуть, в них тут кішка, собака, мама. Можливо, в них там... дійсно, бувають ситуації. Зараз вони можуть я би втік, кинув все і втік. Розумієте, що відбувається? Коли ми знаходимо для себе причину залишитися, це абсолютно психологічна причина. Під час небезпеки ми намагаємося зберегти хоч якусь зону свого контролю, свій дім, свої стіни. Це важливо, вони дійсно допомагають, але не в таких критичних ситуаціях. І, на жаль, коли люди до останнього вагаються, в них є купа причин, чому це не робити. І всі ці причини раціональні, але війна – це хаос, тут нема раціо. І коли вже небезпека абсолютно наявна і очевидна, кожен з них вже не думає ні про квітки, ні про котів, вони тікають. І знаходяться, і як перевезти маму. Тобто в даному випадку це питання волі. На жаль, по більшості, те, що люди залишаються в небезпечних територіях, це має відношення не до якогось матеріального стану, або якихось об'єктивних обставин, а до їх психологічного стану. Саме тому в багатьох країнах процес евакуації проходить за підтримки Національної гвардії, військових, поліцейських, це централізовані процеси, але обов'язково військових психологів, тому що це певний все ж таки оце завмирання і заперечення небезпеки і намагання сховатися в власному домі, хоча це може стати пасткою. З цим мають розбиратися спеціалісти. Тому зараз війна продовжується, продовжується наявність тих чи інших небезпечних зон. І мене, наприклад, дуже тішить, що я чую постійно про те, що мирне населення евакуюють централізовано до того, як туди прийшла війна. Це дуже важливо. Бо, на мій погляд, це говорить про те, що ми як суспільство, ми як держава все ж таки вчимося. Ларисо, а чи працювали психологи
от на сході України, на півдні України, централізовано допомагаючи людям зрозуміти, що треба валити, чи ні? Ні. Насправді, у нас, знаєте, є велика різниця між звичайною психологією, психотерапією, як ми її називаємо, і військовою психологією. Це все ж таки абсолютно інші алгоритми дій. Ну, умовно кажучи, що таке військовий? Наприклад, в Ізраїлі військовий психолог, от уявіть собі, це людина, яка знаходиться в бою поруч з солдатами. Ну, він такий самий військовослужбовець. І фактично він прямо там в полі займається бойовими травмами, всіма цими шокуючими речами. Тобто, в принципі, його задача стабілізувати особистість, людину, і допомогти йому задіяти всі наявні механізми виживання. Що таке виживання на фронті? Це посилена увага, це тонельний зір, це дуже сильна концентрація. Дуже сильна. В звичайному житті людина, яка на таких механізмах працює, ну, умовно, треба підтримати в людині статус машини для вбивства, бо або ти, або тебе, по-іншому не буває. Але в реальному житті людина, яка швидко реагує, яка реагує інтуїтивно, а не осмислено, їй дуже важко. На жаль, у нас, я це спостерігала в 2014 році, коли військовими займалися прекрасні спеціалісти, але для мирного життя. Фактично людина знаходиться в стані поранення або прибула на ротацію, до неї добігають психологи і починають малювати з ними слоніка. Пробачте, зараз добре, він поплаче, цей боєць, може він щось там для себе усвідомить, переосмислить своє життя, але йому через годину в бій. Ви думаєте, що ви робите? Тому в даному випадку військова психологія – це абсолютно окремий фах. І, до речі, я знаю, що десь приблизно з 2016 року в нас почалася підготовка саме таких спеціалістів. Так от, люди, які допомагають з евакуацією, це, в принципі, не ті, хто заспокоюють, змушують щось осмислити в собі. Це люди, які в стані, це така приблизно маніпулятивна психологія. Або така суміш між маніпуляцією і кризовою психологією. Тому що це, в принципі, кризова ситуація. І ми чуємо, до речі, від волонтерів багато, від військових, коли вони добиралися до зони бойових дій, а це було, до речі, в Ірпені, там же постійно йшли бої. І там продовжували евакуйовувати людей. І дехто просто витягав людей, а ти від них відбивалася, бо забули тапки, ще щось. Тобто такий стан шоку і стан істерики. І військові стикалися з тим, що вони просто згрібали і витягували. Тому що інколи люди знаходилися для себе навіть в такий момент, чому їм треба ще залишитися, чому вони не всі речі взяли. І це страх просто, це стан шоку, понятно, що це нераціональні речі. Пані Ларисо, а зараз у нас є військові психологи всередині наших підрозділів? Безумовно, вони є, їх готують. Вже кілька років в нас дуже непогані кафедри, які готують саме таких спеціалістів. Це робота з ПТСР. Знову ж таки, пам'ятаєте, у нас після Майдану була така забавна історія, у нас, коли всі ходили і один одному розповідали, пройшло там місяць, наприклад, там тиждень, два, після всіх жахливих подій на Майдані, нам кажуть, у всіх ПТСР, у всіх країни ПТСР. І це дивувало спеціалістів, тому що ПТСР – це, в принципі, такий діагноз, який не можна ставити просто всім загально. Це трошки неетично. А по-друге, ПТСР, як реакція психіки, його констатувати можна не раніше, ніж за півроку після подій. Тому що сама по собі травма, вона дійсно накладає певний відбиток на психіку, але психіка намагається справитися. І багато процесів, які ми в собі можемо помічати, це, наприклад, реакція не така, погіршення сну, нервовість і таке інше. Це якраз не ПТСР, це ознака того, що психіка намагається загоїти цю травму. А от якщо за півроку це не пройшло і у людини продовжуються якісь тригери, флешбеки і проче, от тоді можна обережно говорити про певний тривожний розлад. І якимось чином з ним працювати. Тому ми абсолютно були не готові на початку, це треба розуміти. Ми, як країна, були не готові. Але за ці 8 років війни ми дійсно пройшли величезний шлях. Просто величезний. Але от ця війна, вона говорить про те, що вся ця служба має бути ще більш розширена. Тому що навіть не треба бути самому в критичній ситуації, щоб відчути на собі, щоб бути травмованим. Для багатьох, особливо для людей, які знаходяться за межами країни, для них бути свідком
не менш болісно, а можливо навіть більш болісно. Ну, тобто читати, бачити фото. І для них це настільки болісно і травматично, що людина, яка всередині в кризовій ситуації, вона справляється, тому що в неї механізми виживання не дають їй концентрувати увагу на травмі. Вона має вижити, тому вона мобілізована. А ті, хто знаходяться в більш-менш безпечній ситуації, вони просто не можуть нічого робити. Вони в шоці, вони читають, плачуть, вони не можуть підняти ні рук, ні голови. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що Україна тільки за останній період пережила колосальні травматичні події. Більше того, ми війшли в цю травму після травмування радянського своєї історичного періоду. Тому що, уявіть собі, поколіннями люди на колективному рівні мали вибудовувати не зовсім адекватні сучасному світу стратегії виживання. Як то? Наприклад, я наводила цей приклад в багатьох своїх інтерв'ю, я писала навіть про це. От уявіть собі суспільство, що таке голодомор для нас з точки зору психології колективного виживання. Це люди, які знають, що наявність в домі їжі є смертельною безпекою. Що добробут, наприклад, що щастя від життя, навіть задоволення, просто посмішка, може бути причиною, чому твій сусід на тебе напише, або комсомольці прийдуть щось ізимать. І відповідно, яку стратегію виживання вибудовують ці люди? Вони бояться успіху, вони прибідняються. І ми можемо подивитися по всіх своїх опитуваннях, коли українці розказують, як вони кожен рік жили все гірше і гірше, як вони абсолютно нещасні і їм просто навіть на їжу не вистачає. Хоча ми розуміємо, що ми доволі заможне суспільство, тому що природні механізми у нас, ми як нація, яка формується на базі оцих принципів громад, принципів такого індивідуалізму, ми просто не можемо жити общинами, артелями, разом одним поламаним лаптем, хлібати одні пусті вщі, розумієте, ми інші. Але не можна було бути задоволеним. Якщо ти щось заробляєш, ти применшуєш собі. Оце така постійна партизанщина навіть в межах власних фінансів. Це наслідки тих голодоморів і тих розкулачувань для нас. Страх мати власність, страх пишатися власністю. А до цього розстріляне відродження, а до цього, і це безкінечно. І це передавалося в поколіннях. І знову ми заходимо в черговий бій. Тобто ми вже були травмовані, ми вже несли в собі біль і таку, знаєте, напевно, зруйнованість тих, хто йшов перед нами, поколінь, які були до нас. Наприклад, той самий теж дуже дивний таке спрямування, коли люди соромилися показувати розум. Тобто вони краще бути попроще, тому що це небезпека. Ти розумний, ти усвідомлюєш реальність, ти можеш за це і твоя родина поплатитися. Ти маєш принципи, ти хочеш відстояти себе, ти можеш за це поплатитися. Це все наслідки всіх цих і боротьби закріпачення радянського і закріпачення до того. Бо ми були народом, до якого свого часу несподівано просто при Катерині раз і закріпачили. Тобто вільні люди, які раптом стають чиєюсь власністю. І з цим треба якось виживати. І все це виживання, воно безумовно накладалося на це. І зараз нове. Тому в даному випадку ми маємо розуміти, що така психологічна реабілітація, вона має стати державною програмою загальною. Знаєте, ми пам'ятаємо подібні реабілітації, наприклад, я зараз не хочу проводити паралелі, а якщо ми говоримо, ми всі говоримо про денацифікацію Німеччини після Другої світової війни. Ця програма, вона була розроблена Юнгом, насправді. І я вважаю, що на рівні держави, на рівні нас всіх, ми мали би собі розробити якусь програму детравматичну, щоб не передавати знову цей страх, цей жах своїм дітям на підкорку. Ви не дарма згадали ізраїльський досвід. Я думаю, що ми зараз крок за кроком і у боях здобуваємо для себе те, що важливо нам розуміти, і крок за кроком наближаємося до поваги до ветеранів,
Тому що там до повномасштабного вторгнення дуже часто там чи в різних місцях було чути про історії, коли маршрутку не пустили ветерана АТО, там ветерана намагалися побити або що, і там зневажливе якесь могло бути ставлення, та що абсолютно повний нонсурд в умовах того, що вже там 9-й рік іде війна, і люди не розуміють того, що ці люди, вони зі зброєю в руках в буквальному сенсі захищають. Вони розуміють. Я можу це пояснити знову ж таки з точки зору колективного виживання стратегії. Ми пам'ятаємо, як радянські війська, це оцей період такої, це називається сталінський спецназ умовний, да, коли вони заявлялися в певні села, і якщо в цьому селі є якісь повстанці або ті, хто симпатизує з повстанцям, наприклад, то це село просто винищувалося. Ми знаємо, що на Східній Україні як відбувалася колективізація жахливим чином. Тобто ти людина, яка десь там зі зброєю захищаєш проти Великої Московії, там борешся, і тягнеш нам це, і нам ми в небезпеці. Ми, конкретні люди, Вася, Петя, Маша, можемо цього не думати. Але на колективному рівні ця стратегія виживання відкарабкатися від того, хто виступає проти московського царя, може бути якраз у цієї колективної стратегії. Я думаю, що це теж момент, тому що питання було не в тому, що ці люди не усвідомлювали, вони прекрасно все усвідомлювали. І подивіться, це теж одне прозріння часу, коли люди, які ще вчора просто розповідали, що на наші розмови, що ну не можна тягати на концерт там умовного Кіркорова, бо він там якийсь там поплічник Путіна, і він його там довірене лице, ну і тра-та-та, і він підтримав Крим, а нам розказували не роздмухати, не говорити глупість. І тепер ці самі люди в істериці записують відео про те, що ніколи ми не будемо братями. Ми ж це бачимо, ну це просто неймовірно. Ну, ця наша така попсова музична тусовка, яка раптом прозріла. І зараз вони стали ще більш радикальніші, ніж патріоти там в 14-му році, там переселенці з Криму чи Донбасу, які ганялися за умовними там Любами Успенськими і не давали провести їм концерт в Одесі. Да? Тобто Стерненко вже відпочиває порівняно з цими поп-дівами і їх відео. Це цікаво. Це цікавий феномен, розумієте? Тому що вона любить Росію, а просто тому що це гівно. В гостях в залі сьогодні от в ефір для вас ведуть Лариса Волошина, психолог, Наталя Курдюкова, журналістка, і Назар Токар. Не знаю хто. Друзі, ви дивитесь нас, бачу, що 20 лайків і 400 з чимось людей нас дивляться. Будь ласка, не стримуйте себе, напишіть комент, підпишіться, вліпіть вподобайку або дизлайк, якщо вам не подобається щось тут. Будемо раді всім вашим реакціям і щоб це відео побачило якомога більше людей. І я хотів зараз спитати, була фотографія із Бучі, так, де ж вона? Фотографія з Бучі, так, от номер 77, якщо Дмитро зможе показати, коли ось кілька днів тому тут відбувалися бої, були там страшні речі, зараз це все журналісти. Так, преса фотографує, знімає відео, собачок, котиків, тіла людей, ну, тобто ось вони показують це все. Як на це, як з цим впоратися тим людям, які або втекли вчасно, або навпаки не втекли, або хтось із їхніх рідних не зміг втекти звідти і ось там знайшов останній прихисток. Як людям впоратися з розумінням того, що це їхня рідна земля, яка зараз ось просто є полем для роботи журналістів, які просто це все показують. Чи так і має бути, вони мають це все показати для того, щоб зменшити шанси на повторення? Чи це все одно просто папараці, які не мають душі? От як до цього ставитися? Вони можуть і не мати душі, вони можуть бути просто папараці. Але ми пам'ятаємо, наприклад, досвід тієї ж Другої світової війни, коли оце заколот мовчання, до речі, Голодомор – це теж великий заколот мовчання, тому що люди, які його прожили, говорили пошепки якимись натяками. Ми ж насправді почали дізнаватися історії про Голодомор, ну там ледь не за Ющенка раптом всі почали говорити вже відкрито і без натяків. Для нас вкрай важливо, що ми починаємо говорити про це зараз, тому що там є
сексуальні злочини, і ми не замовчуємо. Тобто ми не травматизуємо повторно жертв, тому що ми на їх боці. Ми просто прибрали поняття сорому з цієї травми, а це вкрай важливо, тому що особливо коли ти знаходишся в стані, що таке насилля взагалі, от в даному випадку на війні. Насправді, от, якщо говорити про зґвалтування як злочин, да, військовий, ми розуміємо, що є зґвалтування як кримінальна стаття, як кримінальний злочин, він має свої причини, свою мотивацію. І це абсолютно не сексуальна мотивація, це не отримання сексу, сексуального задоволення. Задоволення агресора – це повна влада над жертвою. Таким чином, це і є його задоволення. Тому сексуальний там вже другий абсолютно аспект, це не для цього. На війні зґвалтування має ще такий трансцендентний сенс. Воно демонструє захисникам, чоловікам, державі, що ви не можете захистити своїх жінок. Тобто це така фрустрація метафорична, да? Метафорична кастрація воїнів цієї країни, які не могли захистити. І це дуже великий біль. І то, що і тут виникає сором і у самої жертви, яка вижила. Одне з причин, чому, наприклад, це так тяжко виходити з подібних травм, що жертва мовчить, вона не може говорити. Вона не може проявити гнів щодо свого кривдника. Вона гнівається на себе, ця жертва. От в чому біда. І поки вона не випустить оцей гнів, оцю агресію саме на винуватця всього цього, вона може бути, вона травмована, це зазвичай беземоційний стан. Людина мовчить, не хоче говорити, вона просто така закрита коробочка, така людина, яка, знаєте, всередину себе. Ми почали говорити. Ми тим самим зараз не маємо повторну травматизацію як себе, як свідків, своїх захисників, своєї держави. Ми показуємо, що ми неймовірно сучасне, відкрите, толерантне суспільство. Тому що подібні злочини були в Чечні, вони були в країнах колишньої Югославії. І про них почували говорити взагалі, про розстріли, по всі ці речі. Тобто, уявляєте собі, який це жах. Це просто жах сидіти і чути за стінкою, розуміти, що щось відбувається з твоїми сусідами, і розуміти, що ти не можеш вийти. Спрацьовує так, що ти не можеш вийти, бо в тебе тут ще 3 дітей сидять, і якщо ти зараз вийдеш, ти розумієш, що буде з тобою. Тобто це шалена фрустрація людська, це настільки втручання, це настільки просто... І потім людина йде в деструктивні почуття. Те, що ми говоримо, те, що ми висвітлюємо це, більше того, коли ми це говоримо, ми проявляємо гнів на агресора. Це теж одна з методик праці з жертвами насилля, жертвами тортур, коли треба вміти їх чути так, щоб не доєднуватися до їх болю. Ми не можемо пізнати їх біль. Ми навіть не можемо уявити, що вони пережили. Але ми можемо замість них загресувати на агресора, бо вони не можуть. От коли ти чуєш це і кажеш, ти можеш плакати, але ти кажеш: послухай, я тебе чую, і я хочу вбити цих сволочів. От коли ти це говориш, це те, що та людина собі сказати не може, бо вона жити не хоче. Насправді. Тобто вміння стати на місце, розумієте, не на місце жертви, а на місце її захисника. І от коли ми зараз, як суспільство, починаємо це обговорювати, і ми, як суспільство, реагуємо без якогось там напіврозмов, напівдомовленостей, якісь натяків, де ми агресуємо на агресора, ми допомагаємо цим людям насправді дуже сильно. Тому хай буде. Мотивація цих репортерів, це вже другий момент. Але тим не менше, я би фільтрувала все ж таки інформацію, тому що, можливо, не на медійному рівні, як медіа, фільтрувати, щоб публікувати, але з точки зору свого особистісного, якщо ви вважаєте, що ви не можете цього бачити, якщо ви починаєте читати щось розповідь, і ви розумієте, що зараз буде щось, що вам просто дуже боляче, відкладіть цю запис, складіть в окрему папку, прочитаєте потім. Але не треба змушувати себе заходити, знаєте, і застрягати в цих чужих історіях, як наркоман, сидіти і тільки читати і ридати. Це насправді дуже деструктивна позиція. У мене питання щодо ненависті, яку ми всі зараз таку
колективно не просто відчуваємо, а ще її постійно її ділимося. От я зараз від вас почула, що це нормально, але десь там сидить в голові таке, що ненавидіти це неправильно. І оцей от постійний дисонанс всередині, да, що ти нічого не можеш зробити зі своїми почуттями. Ми всі знаходимо, і в той же час почула від вас таку фразу, дуже цікаву, тому що я за собою це спостерігаю, я в Харкові, і, можливо, якось теж всередині подій. Я за собою трошки спостерігаю таку приглушеність емоцій зараз. От навіть хочеться розплакатись, але після всього, що бачиш, і я всередині інформаційного цього поля, і я як журналіст маю з цим працювати теж, але з емоціями якось дуже зараз складно. От два питання. Перше, про колективну Приглушеність це ненависть. захист, що психіка захищається. Так і має бути. Насправді, коли ми говоримо, хочеться розплакатися, що таке сльози взагалі? Взагалі питання, от така реакція, як сльози, вона має дві причини. Перше, це проживання, це втрати, це печаль. Базово за ними може стояти печаль. Я щось втратила, і я плачу, я оплакую. І сльози, це може бути жалість до себе, наприклад. Тобто це таке почуття, це агресія повернута проти себе. Поняття, коли ви говорите про ненависть, це дуже цікаво, тому що я говорю не про ненависть, я говорю про злість. Є базові 8 почуттів. Ми їх знаємо. Тобто вони базові, всі інші – це їх суміш від них і інтерпретація них. Будь-яке почуття – це реакція моєї психіки на зовнішній стимул. Стимул може бути реальний, він може бути уявний, але якщо я це відчуваю, це означає, що стимул є. Я боюся, коли є небезпека. Я її бачу. Я можу, наприклад, я можу собі уявляти, я можу собі перебільшувати. І небезпека нереальна. Але якщо я боюся, це моя реакція на небезпеку. Страх – реакція на небезпеку. Огида – реакція на отруєння, на токсичність. Умовно для того, це от 3 емоції виживання – страх, огида і злість, гнів. Наприклад, огида – це що таке? Як люди, як істоти, які не можуть їсти несвіжу їжу, бо вони просто помруть, природний захисний механізм, я відчуваю, коли я бачу щось гниле, в мене огида. Це цікаво, на гниле м'ясо я реагую так, як на ницю людину. Та сама огида. Ми навіть кажемо, мене тошнить, я не можу, я хочу вийти. Якщо ви бачите якусь токсичну людину, скандал, якусь мерзоту, якусь негідника, і вам стає соромно замість нього, да, наприклад, вам погано, і ви розумієте, що це токсично. Оце відчуття отруєння, реакція на отруєння, бо ви в отруєнній ситуації. І ви відчуваєте це почуття. Це для того, тому що ви маєте вижити. Третє почуття – це гнів. Це реакція на напад. Якщо на вас нападають, ви відчуваєте гнів. Чому вони поєднані між собою? Є ще інші почуття, такі як, наприклад, сором і провина. Це реакція на втрату контакту. Тільки сором – це зовнішнє, це хтось мене соромить, хтось зі мною розірвав контакт. Тобто я погана, мене не люблять. Мені соромно от бути перед цими людьми. Да? От вони від мене, я їх бачу, і я бачу, як вони відвертаються. І я відчуваю сором. Або мені здається, що вони якось від мене розривають зі мною контакт, і мені соромно. Провина – це внутрішнє. Це я погана, я не можу вийти з цих людей, я така погана, я гірше них, тобто я сама розриваю контакт. Я ховаюся, провина є почуттям, через яке людина, наприклад, їй властива така, знаєте, соціальна самоізоляція і таке інше. Але от ці почуття – це трошки інше. Да? Є почуття, знову ж таки, те, що ми називаємо позитивними, але тут немає позитивних. Це, наприклад, почуття там умовно цікавості. Це моя реакція на зміну зовнішнього середовища. От давайте про цей негатив, бо я так розумію, ми дуже це багато... Це не є негатив. Я вам поясню, як це може бути негатив? Так. Ну, я є власне, природня, на вас напали, у вас є реакція. Так. Я про те, що ми зараз відчуваємо всі. Вона не є ненависть, вона є гнів. Угу. Розумієте, це різні речі. Гнів має купу градацій. Від мене трошки дратує до, наприклад, це шалена лють. Мені потрібне це почуття, коли на мене напали. Тому що коли я його відчуваю, мені запускається певна хімічна реакція. Ця хімічна реакція призводить до вкидання адреналіну в мою кров.
який Ну, йде в власне, моїм це, м'язі. я так Ось той розумію, ніж, саме це тому нас ти зараз емоція рятує. виживає. Розумієте? Тому ви питаєте, Так. що робити? А що ви хочете відчувати, коли на вас напали? Тобто Ну, це тобто, правильно. Стрес От я про нас рятує. що? Це єдина адекватна реакція. Другий момент, і це важливий. Інколи ми не можемо відреагувати в силу обставин. Так, ми тварини, але ми соціальні тварини. Ви не завжди можете свій цей гнів от відреагувати тут і зараз. Тобто бити або тікати. Неможливо. Ви завмираєте, ви стоїте. Що робити? Є певні способи, як його відпрацювати, ми знаємо їх всі. Наприклад, від того, що там сісти і написати листа з матюками якомусь уявному агресору, ну, тобто виплеснути, до взяти, зняти з себе, я дуже люблю це вправу, вона така екстрена, кризова, зайти в якесь приміщення, наприклад, ну не знаю, там туалет, ванна кімната, де вас ніхто не бачить, закрити двері, зняти з себе кофту, куртку, взяти рушника і почати його видавлювати, тільки як ви викручуєте його, знаєте, як білизну. Тільки коли ви кручуєте білизну, ви робите отак от, а оце вкласти, щоб у вас отут от плечі, оце от напряжі, закрутіть цього рушника так, щоб у вас почали дрожати руки, плечі і спина. Півхвилини, потім відпускаєте. Буквально, ви відчуєте буквально за півхвилини, навіть менше. Ви відчуєте жар по спині, розслаблені мишці, ви скинете адреналін, який, тому що гнів, він призводить до того, що у вас зжимаються кулаки, напрягається спина, мишечний панцир, потім у вас напрягається щелепа, і люди, які не в змозі відреагувати гнів, які дуже довго його приховують, у них навіть спостерігається бурсіт в таких, ну, коли вони стирають собі зуби або скріплять зубами вночі. Це теж один з ознак, що у вас забагато адреналіну, забагато гніву, який ви не допускаєте до своєї свідомості і не можете його відреагувати. Тому вижміть рушничок. Я називаю продушить рушничка. Можете уявити собі чиюсь рожу в цей момент. Не питань. Тобто, понятно, да? Є один з прикладів, ми знаємо там психологічні практики, взяти там, подушити помідори або яйця, ну це складніше і це дуже брудно. Я люблю рушничок, тим більше, що він допомагає буквально за хвилину себе стабілізувати. Треба розуміти, це моя природня реакція на напад. На мене дійсно напали? Так, на мене напали. Я це бачу. Напали на когось, з ким я солідаризуюся, і я гніваюсь. Я не можу дістати кривдника, я не можу вийти з ситуації. Я маю кудись діти цю агресію. От це момент гігієни психологічної, він зараз має бути. І вийти за межі хороші, погані почуття, ненавидіти це погано. Питання не в тому, що ви відчуваєте. Питання в тому, як ви відреагуєте. Я можу бути дуже зла і хотіти вбити людину. Але якщо я можу себе утримувати в межах контролю, контролюю себе, я буду спокійно з ним говорити, знімати з нього покази, а потім вести його до суду. І я буду абсолютно чемним. Так, я вийду в туалет, я правлюсь, я виношу свій піджак, але, ну тобто, розумієте, ваше почуття, питання не в ваших почуттях, питання в ваших діях. В тому та й жахіття того, що ми побачили. Ми побачили людей, здатних на абсолютно жахливу дію. Пояснення, мотивації, якої ми знайти не можемо. Тобто тут нема, мало того, що не було стимулу для такої агресії. Ми не можемо взагалі зрозуміти собі, що має бути, що це за істота, яка на це здатна. Тому як це виправдати взагалі? Як це є ще страх, не забувайте. Ми коли дивимося, ми просто, тут є і питання, ми не боїмося, наприклад, їх як певних сильніших особ. Ні, у нас є страх, бо перед нами щось чудовисько якесь. От тому, оце такий жах, це така, от те, що ми відчуваємо, це суміш і гніву, і жаху. Причому на дуже високих рівнях, майже на грані полу. Назаре, я так розумію, у тебе щось зі звуком, правильно? Я не знаю, зараз мене чути нормально чи ні? Да? Ну так, трошки потріскую, але нормально. Да, якщо є питання, просто включайся. Ось багато років, зокрема, після початку війни українці знаходяться у перманентному стресі. Я не кажу про тих, хто втомився від війни, там, коли її не бачив ніколи. Я кажу про тих людей, які там постійно допомагали і ЗСУ, і добровольці, і ті люди, які постійно щось роблять. І чи може це якось зараз вплинути на те, що люди
не настільки об'єктивно можуть давати відсіч і реагувати на ось ці всі чинники, які ми зараз бачимо, ось там страшні якісь події. Чи могли ось ці там, наприклад, 8 років абсурду, які там то влада, то російська пропаганда, то світове суспільство, яке постійно дуже-дуже хвилюється, але нічого не робить для того, щоб якось допомогти. Чи може це притупити зараз нашу реакцію? Ні, знаєте, от я хочу сказати, що да, 8 років ми знаходилися в стресі. Але причому всі, от ви кажете, не всі, просто не всі усвідомлювали. Але всі знаходилися. Війна, техногенна катастрофа, природня катастрофа – це така загроза, знаєте, трансцендентного порядку, на яку жива істота не може не реагувати. Це приблизно як тварина, яка починає нервуватися під час наближення цунамі. Вона ще не знає, вона ніколи не переживала ніяке цунамі, але вона відчуває оцю вібрацію і вона нервує. Війна, яка була поруч нами, і вона була. І агресія спрямована на нас, і ненависть була. І зверхність до нас була з боку ворога. І люди це відчували, але вони не допускали це до своєї свідомості. Тому вони виходили в абсолютно дикі якісь дивні форми проживання. Ми їх бачили. Заперечення, якісь такі, от те, що якраз і додавало дратівливості. В будь-якому разі, будь-яка агресія зовнішня, призводить до того, що рівень цих патологічних поведінкових процесів в суспільстві виростає. Зараз якраз відбулася дуже цікава річ. Напад став наявний і очевидний всім, тому уникати усвідомлення загрози вже неможливо. Друге, у нас пробудилася абсолютно правильна природня реакція – битися. В цій ситуації іншого виходу немає, ми навіть втікти не можемо. Так, жінки, діти можуть виїхати в безпечну зону, поки чоловіки в бою. Молоді жінки беруть зброю, якщо їм не треба, там не троє там за нею не ховаються дітей за її спідницею, то вона йде до бою. Фахівці, медики, тобто це питання ми або виїжджаємо з небезпечних зон, вивозимо батьків, дітей, таке інше, тим самим зберігаємо своїх близьких, що дуже важливо з точки зору виживання колективного, або ми йдемо до бою і захищаємо їх всіх, і тих, кого знаємо, і кого ні. Тобто наявність загрози спричинила здорову реакцію, і ми її бачимо, цю здорову реакцію. Ви помітили, що всі абсолютно опитування на сході країни показували про російські настрої, треба подружитися з Росією. Це ж не питання, воно було постійно. І тут ми були так здивовані, коли в один день ми усвідомили, що у нас немає проросійських регіонів. Ну немає. Львів нічим не відрізняється від Маріуполя, Мелітополя або Харкова, взагалі нічим. Люди абсолютно адекватно захищають від загарбника свій дім, свою землю, і вони проявляють абсолютно правильну реакцію, вони обурені тим, що відбувається. Чому так? Такий феномен був колись досліджений в 12-му році. Шведи, вони вирішили дослідити прояви антисемітизму в німцях. Ну, вони взяли, це є таке поняття психологічних досліджень, вони беруть людей, які на період світової війни, тобто пропаганди німецької, німці, їм мало бути 5 і більше років. Тобто вони потрапили в дитячий садок, школу і чули антисемітизм, тобто він заходив в них, дітей не критично. І от їх досліджували. І що було цікаво, що ці люди є носіями мислеформ, тобто пропагандистських штампів, дійсно антисемітських. Але в поведінці вони не є антисемітами. Взагалі. Тобто оці постколоніальні суспільства, і це показують багато досліджень, і про це говорять багато дослідників постколоніальних суспільств, що є певна двойственність. Люди продовжують думати, як вони навчені там умовно в Радянському Союзі або російським телевізором, а діяти вони будуть або як вільні люди, або як невільні в рамках патрон-клієнт. Путін наказав, я прийшов, зачем не знаю. Ну от умовно, так? І от ми виявилося, що ми абсолютно здорове суспільство, яке якраз є носієм цієї двойственності. Так от, наше суспільство всі, хто не усвідомлював, вони раптом абсолютно проявили себе, вони все прекрасно розуміють. Вони прекрасно розуміють, де є ворог, що робити, хто є брат і друг. Тобто це дуже здорові процеси. І що я хочу сказати, з точки зору нас, той факт, що раптом виявилося,
що насправді, от якщо чесно, оцей перший день він був дуже страшний. Тому що ті, хто прийшли в військкомати, ті, хто вивозили дітей, прощалися зі своїми там чоловіками, рідними і везли родини, багато людей, тварини, там ціла купа, там цілі каравани йшли. Вони всі прощалися між собою. Вони дзвонили один одному, своїм батькам між міста і прощалися. Ми не говорили про це, але ми розуміли, що це може бути кінець. Тобто це усвідомлення, коли воно бахнуло, я просто бачила, як в Фейсбуці мерзотник, тварь, тобто людей висловлювалося, всі зрозуміли, він напав. Він, конкретно він, одна людина прийняла це скотське рішення. І ми всі були, коли ми йшли до бою, або залишали свої домівки, нам здавалося, що це назавжди. Через 2 дні раптом стало зрозуміло, що ми вистояли. І оцей момент перемоги, він настільки ресурсний, бо наше колективне виживання говорить, що стати до бою перед цим монстром, це, тобто, що тут не можна виграти. Бо до нас вже покоління таких, як ми, ставали, і всі гинули. Так, можна протриматися там 10 років по схронах, але закінчиться однаково. Можна скільки завгодно вийти з там якимись калядками під пам'ятник на метро Тараса Шевченка університету, на метро університету, а потім ти опинишся на 20 років на Соловках. Всі це знають, що будь-який наш поштовх проти цього монстра. Тобто, розумієте, що відбулося? У нас пробудилася ця, такі, я би сказала, архетипічна поведінка. І вона раптом, і от ми вдруг усвідомили, що ми не просто стали до бою, можливо, останнього бою, а ми ще й перемогли в цьому бою. І ця історія пішла по-іншому, тому що ви спостерігаєте, ви ж подивіться, як дивним чином реагують маси на Заході. Там теж відбувається певне своє пробудження. Бо ми 8 років чули, це ж не просто західні політики, які висловлюють занепокоєння, там всі ці купа бюргерів і обивателів, які не могли просто собі представити, як в них там буде дорожче на 2 євро опалення. І тут раптом суспільство починає тиснути на політиків. Запустився такий колосальний процес, коли змінилися всі, як групи, так і окремо люди. Я думаю, Ми будемо що... сподіватися, що ці процеси в них не мають зворотнього такого якогось руху, не будуть мати зворотнього руху як в нашій країні, так і в Європі. Будемо сподіватися, що це реальне переродження. Вони не можуть мати зворотнього руху, це як Майдан, він не мав так, могло не по-іншому, тобто якщо ти прийняв рішення раптом і став, ми ж коли, та ж сама історія, ми виходили на Майдан, коли виходили, кожен день ми очікували, що зараз буде розгон. Були моменти, коли людям здавалося, що вони не переживуть цю зиму, але вони продовжували йти. Тобто ти приймаєш це рішення до бою, і коли ми прожили все це, я розумію, що і країна не така, як ми хотіли, все зрозуміло, але ми змінилися. Ні, уже така, вже все так, уже така, вже всім хочеться додому, вже ніхто не хоче жити в Європі. Це я знаю, так. просто всі мої друзі, які виїхали, всі хочуть повернутися. Зараз, здається, в тебе було питання, так? Було питання в тому, що ось, мене чути зараз вже нормально, так? Я так сподіваюся. Нормально, все добре, ми чуємо. Було таке питання. Ось дивіться, протягом 8 років вже там одна частина розуміла чудово, там, що орки, там, війна і все останнє. Частина, от у них вони вне політики. Макс Барських їздив виступати в Москву, дружина Лещенка там взагалі не вилазить звідти. Він вже в ТРО, все ок. От я до цього зараз підійду. Там Лобода з мамою бігає до Малахова, плачеться про те, що там мені забороняють російською говорити, до мене приїжджають, мене хочуть побити в Києві, тому що я російськомовна співачка і тому подібне. А зараз і той же Дорн, у якого братські народи поссорились, а тепер Дорн переспівує «Ой, лузі червона калина», переспівуючи там ту версію, яку заспівав Хливнюк, до якого, в принципі, таких питань ніколи не було. І у мене виникає почуття люті людей, тобто до людей, які протягом багатьох років розказували і про неонацистів, і про бандерівців, які забороняють говорити російською,
і які собі спокійнесенько їздили до Мордору заробляти бабло і розказуючи, що там і вне політики, і все нормально. А тепер вони стають мегапатріотами. Як довіряти людям, які 8 років Мисліть, дивіться на все це з точки зору державності. Тому що я розумію, чому це злить, мене це теж дуже злить. Я теж спостерігаю ці откровення, і мене це злить. Але, розумієте, ці люди, коли вони заперечували, в них були свої причини. Вони вважали, можливо, хтось за гроші, хтось просто заперечував таке психологічний захист, да, заперечення наявної ситуації. Але, тим не менш, от зараз, коли вони раптом зробили свій вибір, вони усвідомили, вони ж настільки радикальні в своїх словах, що в Москву їх все одно більше не пустять. Ну, тому в даному випадку вони несуть весь цей настрій. За кожним Дорном умовним, да, або Максом Барським стояли мільйони його Величезна прихильників, аудиторія, які мавпували його. А тепер вони знову мавпують його. І з точки зору виживання нашої держави, а ми насправді, коли ще тоді, 8 років тому, коли ми робили свій вибір, хтось з нас відмовлявся від своїх домівок, полишав, наприклад, окуповані території. Хоча здавалося, що і всі казали, ну куди ти їдеш, ну все нормально, ну Росія, ну нормально же, там долар по 30, там нафта по 120, живі. 7 лютого року. Так? І мені, коли потім розказують, що чий Крим, ну Крим он просто наш, чий наш, ну просто наш. Так? Мене бомбить з цього приводу. Як мені Тому реагувати що, на людей? я розумію, вам здається, що це несправедливість, але ми не один раз з собою, ми не один раз ставили свої інтереси, інтереси держави, інтереси України вище за свої. Тому просто з точки зору, наприклад, формування української нації, це корисно. З точки зору по-людськи, я все одно не буду, ні, я вірую в їх щирість. Я просто не буду, я не можу поважати людей, які в скрутний час, коли потрібно було їх плече, слово, їх позиція, уникали її. Зараз вони її добре, хоч зараз. Але дивіться, чому це відбувається? Насправді все дуже просто. Більшість людей намагаються, ну є такий феномен, що люди, вони намагаються розділити думку більшості. Вони, тобто колективізм в деяких людей, колективізм превалює над індивідуалізмом. Це не так просто стати проти всіх і сказати, а я вважаю так, коли всі вважають по-іншому. Конформізм – це просто схильність, це наш така природний захисний механізм. Ці люди, коли вони доєднуються до України, української ідеї захисту України, це означає, що вони, як ці голубки міра, чи що там, на абсолютно інтуїтивному рівні відчули, на чийому боці сила. Ви почекаєте, то скоро пів Росії почне шукати в собі там бабушку в третьому поколінні, остатки української крові і почнуть доєднуватися. Тобто оце буде кошмар. Це просто Добре, ознака, а як що ми людям, сильні. От і які все. до цього розказували, що не все так однозначно, а тепер от вони збирають донейти, допомагають. Як довіряти Да, цим конечно. людям? Якщо вони перевзуються через півроку в іншу Ну ніяк. Це мені здається, Ніяк. питання довіри це точно Так. особисте. Тобто ти приймаєш для себе це рішення, або довіряєш, або ні. Ну, це як. Ну, тут Ви ніхто про можете довіру, мені здається, приймати не їх порадить. потім собі в друзі, розумієте? В них зараз є такий порив, і нам сьогодні, в нашій ситуації, навіть от ці люди, ну дякую, от дуже корисно, що вони в цей момент не почали розказувати, помирітесь з Путіним, дайте йому, що хоче, аби не було війни. Слава Богу. Такі Що вони стали і почали кричати на нього матом, а разом з ними всі їх прихильники. Це цінно. Оце цінно. Окей, супер. на жаль, такі Це не люди. відміняє того, що вони доробили до цього, і це, до речі, не гарантує, що вони через півроку не почнуть робити ще щось. Бо ми вже чуємо якісь такі абсолютно дивні в них уявлення про світ у багатьох. А можна мені ще питання? Назаре, наскільки я розумію, у нас є 5 хвилин чи більше. Питання ось яке. Тому що ми сильно обмежені на цьому. От та кількість смертей, які ми зараз бачимо, це питання до вас як до психолога і до медійника. Та кількість смертей, які ми зараз бачимо, поговорили про
приглушені емоції, коли ти всередині ситуації знаходишся. Але це почалося буквально з першого дня. Да? У нас були вбитий ворог, і про це багато говорили для того, щоб зрозуміти, що ми сильніші, і це в цьому, мабуть, є сенс. Тепер з'явилися Буча, і це тільки початок. Ми всі розуміємо, що ми ще не бачили Маріуполь, ми не бачили ще інші. У нас під Харковом теж є окуповані містечка маленькі. Що з цим зробити з точки зору опублічування, чи як от слово таке, да, сказати? От що з цим, де тут журналістська етика? Чи має вона взагалі зараз сенс? Чи от ну, для мене це трошки таке питання, поки що для себе я на нього не відповіла. Тобто я це бачу, я розумію, що це не бачити неможливо, бо тоді ми отрицаємо реальність. Да? І це неправильно. Більше, якщо ми не бачимо, ми передбачаємо, нам здається, що там десь ще страшніше. Тобто щось ми все одно чуємо. Уявляєте собі, наша уява намалює нам такі страшні картини, що вони нас паралізують. Тому краще бачити, ніж не бачити. Але от зверніть увагу, на росіян ми взагалі не реагуємо, як на людей, на фото їх тіл. Це відбувається дегуманізація дуже сильно. Ну, така ситуація. Так. Воно потім пройде. Можна не сумніватися, що нас всіх потім наздожене розплата, коли напруження спаде. Але зараз так. Що робити, коли ми це бачимо? Ну, по-перше, не варто все ж таки намагатися розуміти, ситуація настільки жахлива. Я зараз навіть не з точки... Я про журналістику, дивіться. Є от момент, ситуація сама по собі жахлива. І коли до цієї ситуації додаються якісь опуси, намагання ще посилити емоції, я постійно задаю питання, а навіщо? Хіба от просто цього спостереження вже недостатньо, щоб все зрозуміти? Навіщо ще посилювати? Ми ж бачимо зараз і купу фейків, непідтверджених якихось особистих історій невідомо кого, які просто страшні. Тобто в даному випадку от ці речі, вони паралізуючі. Ну, правда, ці жахливі подробиці. Тому з точки зору журналістської етики, по-перше, будь-яка війна – це завжди, ну, умовно, я це називаю часом модерну. Тобто, коли є ви, є вони, є ми, і немає ніяких напівтонів. Ми вороги, жити або вмерти – це дуже такий, знаєте, двополярний чорно-білий світ. Чорно-білий світ. І в цьому світі між нами і ними, хто є вороги, стоїть певна така границя, да, кордон. І цей кордон – це наші захисники. Ми маємо цей кордон. Це те, про що колись Рейган казав про Америку як пограничне суспільство. Він його так називав, він пояснював, що це суспільство, яке формувалося в таких умовах, коли в тебе за забором прерія і там щось. В тебе всередині твого містечка там умовні бандити і бутлеєри, і там щось. І є кордон, тобто є необхідність, і тому громада, яка формувалася, громадяни, які формувалися в таких умовах, вони фактично вимушені були виставити перед собою кордони, цей кордон порядок, права, солідарність і проче. Це те, що зараз робимо ми. Між нами теж, як це не дивно, за межами будь-яких законів, ми між собою встановлюємо правила. І всі їх чомусь дотримуються, такі негласні. Ми знаємо, що так не можна, що от, ну, наприклад, є речі, які ми ані собі не можемо дозволити, ані дозволити комусь іншому. Хоча насправді, здавалось би, ніхто про це не домовлявся. Так, бо ми всі відчуваємо зараз один одного свого. Це питання нашого виживання, це настільки величезна небезпека, що це так. Так от, в цій ситуації, коли ми і так знаходимося в стані цього пограниччя, між життям і смертю, посилювати, видавлювати слізу. Це просто неетично. Це реально неетично. Зараз не час для цих подробиць, для деталей. Да. Ну, тому що і достатньо сухих фактів, і так достатньо, щоб усвідомити весь жах. Пані Лариса, у нас... Я вже читала оповідання з цього приводу. Слухайте, люди пишуть оповідання і додають фарб. Я не знаю для чого. Ну, тобто від третього лиця якихось уявних людей, але додають якісь такі речі, які просто вибивають. У нас зараз 0 годин, 0 хвилин, ми маємо зробити перерву, правильно, і послухати гімн. У нас дуже-дуже важлива тема, вона дуже тонка, така, я б навіть сказала, хрупка.
Насправді дуже хотіла вам подякувати, пані Ларисо, бо у мене ще така кількість питань до вас. Я дуже сподіваюся, що буде ще ось такого плану зустріч, щоб можна було ще трошки позадавати, бо я думаю, ми всі зараз в стані купи питань всередині. Бо відбувається дуже багато абсолютно незвичних для нас ситуацій. Ми з одного боку відчуваємо свою правду, і внутрішні, і зовні, і розуміємо підтримку. І в той же час умови, які абсолютно не вкладаються в наш звичний ось цей якийсь звичне сприйняття світу. І в той же час ми розуміємо, що ми маємо пройти якісь випробування, бо щось було не так до цього. От зараз ми це випробування проходимо. Я вам дуже вдячна. Дякую. Дякую дуже. Не пройшло години, як Назар додумався, як зробити. Я хочу порадити прочитати книжку Едіт Еггер. Їх дві «Вибір і дар». Едіт Еггер – це жінка, яка в 16 років опинилася в концтаборі, де загинула її родина. Вона, до речі, вижила, вона, її сестра, її мати і батько були знищені буквально одразу. І вона була психологинею, вона вчилася у Віктора Франкла. Вона написала першу свою книгу, коли їй було 92 роки. Вона досі продовжує працювати якраз от з цією травмою, якраз війни, от всього цього, як вижити і як не загубитися. І ця книга «І вибір», і вона говорить, вона дає рецепт. Вона каже, що у кожного з нас, навіть коли немає ніякого вибору, те, що ви кажете, що ми проходимо той момент зараз, який ми не обирали. От насправді, от питання в тому, ми не обирали. І здається, наче в нас нема вибору. Да, в нас з одного боку нема вибору, але він у нас є. І вона пояснює, вибір жертви – не бути жертвою. І ми цей вибір зробили, кожен з нас. Який би кошмар ми зараз не проходили, ми не є жертви. Ми боремося. Так, дякую. Це той вибір, який нам нав'язують. Я маю на увазі війна, вибір війни. Нас ніхто не питав, чи хочемо ми чи ні. Я бачу, що, на жаль, багато хто з росіян, мало не більшість, тих, хто бере участь принаймні в опитуваннях, вони це все підтримують, їм норм. І я під кінець хотів би спитати, пані Ларисо, про психологічний вплив на окупанта. Якщо зараз Дмитро зможе показати відео 76, я би хотів якраз про нього пару слів сказати. Це озеро біля посольства Російської Федерації в Вільнюсі, там, де Рута Мейлюте, олімпійська чемпіонка 2012 року в Лондоні від Литви, спочатку саме озеро забарвили в червоний колір, під колір крові, і вона зробила перформанс, вона пливла в цьому озері, це все знімали, і таким чином це мало би вплинути на посольство. Ну ось так воно виглядало. От цікаво, це на них впливає, чи це все просто для гарної картинки, для того, щоб ми в черговий раз сказали, ой, які молодці литовці? Чи це дійсно Насправді впливає? це дуже моторошно. Це дуже моторошно, литовці молодці, і насправді дуже сильно впливає. На них не знаю. Є навіть пояснення, чому, що відбувається, чому з кожним днем ми бачимо, як росте підтримка всього цього. Тому що Фройд, він колись займався якраз жорстокістю на війні, і він це називав нарцисизм малих відмінностей. В суспільствах, де ворожнеча і війна між групами, які схожі одна на одну, чим більше вони схожі одна на одну, тим більш жорстокими будуть, між ними буде ворожнеча. Умовно, наприклад, суспільства, які або говорять одною мовою, або, наприклад, дуже схожі, ми знаємо, там той же сербський конфлікт, де
в колишній Югославії, там є там спільноти, які говорять однією мовою, але пишуть однією латиницею, інші кирилицею, тобто вони схожі. І там це жорстоко, дуже жорстоко. Або, наприклад, от росіяни в Чечні, вони вважають, що ми тут всі російські громадяни. Тобто вони нас маркують як один народ. Це по-перше. І це вже запускає механізм нарцисизму малих відмінностей. По-друге, це психотичний процес, це такий масовий психоз, в рамках якого, ну якщо я спробую пояснити дуже так метафорично, от уявіть собі, якщо я вважаю, що я Наполеон, для того, щоб я себе прекрасно чувствувала в цій ролі, реальний Наполеон має вмерти. Бо інакше, ну як, я Наполеон і він Наполеон. Фройд описує цю історію, ми всі знаємо відомий спектакль Віктюка «Служниці». Пам'ятаєте цю історію? Вона ж реальна. Насправді це реальна ситуація психозу, яку розглядав Фройд, а потім її описував Лакан. Це дійсно на початку 20-го сторіччя, там 901, мені здається, чи 5-й рік. Ну, тобто дуже-дуже рано. В Парижі жили дві служниці, які впали, в них був стан психозу, вони служили у жінок, двох жінок, теж сестер, господарок, і вони вбили цих господарок і почали грати їх роль. І грали її дуже, ну вони реально вважали, що вони є їх господині. І їх абсолютно випадково виявили, коли там у одної з них був чи то наречений, чи коханець, і він коли прийшов, і от він був шокований, він розуміє, він бачить служницю, яка робить вигляд, що вона його невіста. Ну, його наречена. І от цей момент він описує, це є нарцисизм малих відмінностей. Якщо я хочу бути господинею, справжня господиня має вмерти. Росіяни вважають себе, по-перше, русскими. Тобто вони вже від Володимира, мать городов русських Київ. По-друге, вони вважають себе великою нацією. І от уявляйте собі, от вони приходять і бачать Бучу, Ірпінь, прекрасні містечка. Про яку велич, коли ми їх трощимо на полях бою, коли вони розуміють, як виглядає наша екіпіровка, наш військовий, і вони, поки ми існуємо, їх психоз щодо власної величі не може бути, він не є, ну, йому постійно є спростування, це спростування – це ми. В їх картині світу ми постійно їх принижуємо і спростовуємо їх велич. Тому це питання ми або вони, тому вони такі жорстокі, тому це насправді, ми бачимо, що вони на всіх рівнях, вони підтримують не просто війну з нами, вони підтримують винищення нас, фізичне винищення, тому на них це не вплине. Але це точно вплине на людей навколо, це точно вплине на тих, хто сумнівається, з одного боку, тобто там же ж в цих же країнах Балтії живе багато колишніх людей, які навіть паспорти не отримали, або молоді люди мають паспорти цих країн і живуть собі європейським життям, а батьки ще дивляться Russia Today і ОРТ. І мають канал Тобто, тому «Негромадян». на них Так. це вплине. Тобто там, де люди вже не утотожнюють себе, або не зовсім утотожнюють себе з цим масовим психозом, з цією величчю. Тому що великий русський народ, велика руська культура. Чому немає великої британської культури, я постійно питаю? Є британська культура. Вона не велика, вона просто британська культура, французька культура. А тут велич, безкінечна велич. І ми її постійно, наше існування, це фактично робить їх самозванцями. Це вплине на їх нащадків, це вплине на людей, які сумніваються. Це в будь-якому разі це створить такий загальний тиск, як в Німеччині, коли в Берліні після проведення цього автомаршу, виявилося, що обурення німців було настільки сильним, хоча ще менше, ніж рік тому там ходили з триколорами, можемо повторити по Берліну, всі ці маніфестації, вони ж були російські. Але зараз обурення настільки сильне, що навіть той, хто поділяє любов до Путіна і всього цього, до Росії, змушений закрити рота і мовчати. А через рік-два це впливає на імідж. А він завжди був за демократію і проти авторитарного режиму. Тобто на тих, хто не всередині Росії, ні. От я пояснюю, бо для них це питання виживання. Розумієте? Це питання не їх особистого виживання, а виживання їх божевілля, цього їх психозу. Але на тих, хто за межами, а це ж росіяни, це велике коло лобістів. От в чому сенс? На це коло лобістів це правда вплине. І ось Жириновський по-своєму закрив рот і перестав підтримувати Путіна. Нехай У мене є сподівання, що це починається гонка на лафетах.
Я так собі сподіваюся, бо в принципі йому там 70 років, Дуже Путіну, вони сподіваюся. всі старі люди. І я сподіваюся, що вони протягом 5 років просто вже природньо посканає там половина їх політбюро. Давайте на Так. цій Ми позитивній всі ноті завершимо. цього очікуємо. Так, от вчора казали, що треба завершити на позитивній ноті. Давайте на позитивній ноті і завершимо. Дуже несподівано Сьогодні на ефір цю для ноту вас- вийшли. Так. Та ефір для вас вели сьогодні Лариса Волошина, психолог, журналістка Наталя Курдюкова і Назар Токар. Дякуємо всім, що ви до нас долучилися і дивилися. Дякую за неймовірно змістовну, дуже важливу і я розумію, що дуже складну для вас Для цю нас, для бесіду, всіх. тому що ми проговорюємо в чергове дуже важкі, але разом з тим неймовірно важливі речі, які треба пережити, треба зрозуміти. На жаль, я не уявляю зараз, що відбувається в головах у людей, які переживають це все, і я вдячний психологам, які допомагають людям пережити ці всі трагедії. Дуже вам дякую, друзі, дякую всім, хто нас зараз дивиться. Поставте вподобайку, підпишіться, будь ласка, на канал, щоб цю бесіду побачили якомога більше людей. Дякуємо всім і заходьте до нас ще на наші теплі, затишні, хочеться вірити, стріми. Дякую всім. Спокійної Слава ночі Україні. всім. Там. Героям слава. Друга армія у світі, пиздить селищі Кореї, генерали, полководці, воювати шлі дітей. Друга армія у світі, русські богатирі захопили з територій аж дорогу у селі. Друга армія у світі, повтікали стрімголов, та бо селищна громада здалека ніби Азов. Друга армія у світі, гопнік спиздив без ТР, а позаду у болоті танки груздуть до тепер. Всю ідеологію з наших всіх земель однією фразою зніс ваш корабель. Русский военный корабль, да нахуй. Русский военный корабль, да нахуй. Русский военный корабль, да нахуй. Да нахуй. Да нахуй. Русский военный корабль, да нахуй. Русский военный корабль, да нахуй. Русский военный корабль, да нахуй. Да нахуй. Армія у світі на китайських шинах вся, повтікали із подвір'я від бабусі й дідуся. Друга армія у світі, спецзв'язок 4G не працює, бо всі вишки роз'їбали в перші дні. Друга армія у світі із зіпсутих супників, бо сама Росія хоче більше мертвих тупаньків. Друга армія у світі ходить, бродить як турист, бо в них техніки не пизди, вуйкувася тракторист. Друга армія у світі, кажуть, план у них все ок, а стріляють так прицільно, що попали в дитсадок. Друга армія у світі, пиздять їжу у хатинах, не попали в ЗСУ, а в пологовий будинок. Друга армія у світі, а кадирівці позаду, якщо перші утечуть, другі зроблять їм засаду. Друга армія у світі, всі гіляті у кишках, хто припхався тут на танку, повернеться у мішках. Це що я промовчав про привида Києва, циганів, як ви хуярите по цивільних, суки, гидота нещасна. Але тепер всі знатимуть в світі, що Вся ваша армія просто хуйня, вся ваша розвідка просто хуйня, вся ваша зброя це просто хуйня, ви просто хуйня, рашка. Вся ваша армія просто хуйня, вся ваша розвідка просто хуйня, вся ваша зброя це просто хуйня, ви просто хуйня, рашка. Don't get your hot one, feel my rap, fuck. Now the real folks strap to push away, fuck. Don't get your hot one, feel my rap, fuck. Now the
Порт Армейный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.